під деревом і мережи себе. Ой, ви хороші дівчатки, я вас дуже люблю. Сьогодні случиться чудо. От буде чудо і все. Боже, якесь ще чудо, так. Коли ти вже приїдеш? А якщо ти завтра приїдеш? А якщо ти сьогодні приїдеш? Дося, а вдруг приїду, а вдруг ні. Кітка моя, головне вірити. Така або подібна переписка є чи не в кожному телефоні країни. І у вас є, правда? Буду щирою. Цей матеріал надскладний і для мене, бо тут ви побачите мою переписку з людиною, в якій впізнаєте своїх. Ви теж мало не на пам'ять знаєте всі слова, які прилітали вам з фронтів. Як був список, кому потрібно відправити. Привіт, все добре, як ти? І саме головне, як ти? Як ми? Ми – це родина, друзі, колеги по роботі. Там, на фронті, загострюється щось особливе, те, що неможливо пояснити. Ті, хто на межі між пеклом і смертю, найбільше переживають, як ми тут. Хай умовній, але безпеці. Там, у випадку Олексія Ковалевського, це був Ізюм, а потім Бахмут. Бахмут став останнім там. У мене якось аж ступор якийсь. Я не зрозуміла, чи тиск, чи серце. Стою і все, нібито все померкло. Фортецю Бахмут беруть у кліщі, техніка грузне в болоті. Але росіяни кидають піхоту у лобові атаки, закидують наших місними хвилями. З 28 листопада приблизно до 5 тисяч спецконтингенту з ПВК «Вагнер» розпочали наступ на позиції Збройних сил України в районі населеного пункту Курдюмівка. Саме звідси Олексій Ковалевський востаннє виходить на зв'язок. Це і було їхнє фінальне завдання. Рюкзак зібраний, думками вдома, але 7 мін лягають поруч з авто з розвідниками. З 4 троє контужені, а Олексію уламок влучив у шию між броніком і каскою. 7 годин, смс та дзвінків у нікуди. Алло. Хто це? Це не Льоша. Льошу поранили. Живий. Час розтягується липкою вічністю. Кілометри дзвінків із єдиним запитанням. Поранений Олексій Ковалевський, військовий, десь за 30, повинні були сьогодні провести з-під Бахмута. Хто він? Олексій Ковалевський. Його прізвище ви чули з головних екранів країни 15 років. Ви бачили життя в Україні так, як бачив він. Це його кадри з незламного Донецького аеропорту у 14-му. А це те, що насправді було в Криму. І як виглядала війна на Донбасі всі ці роки. Це професіонал в своїй справі. Жодного разу не відмовив. І неважливо, це куди було їхати. Це там чи в Європу, чи в АТО. Льоша і на дронах літав, і знімав на всьому, на чому тільки можна було. Саме це згодом і визначить, що саме на фронті буде робити солдат Ковалевський, який насправді міг би і не стояти у черзі у військкомат, і не проситися на фронт. Коли почалось, зібрався і пішов. Їх відправили на Донбас, і така знову він з Донбаса, він знімав на Донбасі, знов цей Донбас. Бо це його Донбас, він з Краматорська, і він стає у чергу, в якій уже до 100 біса людей. Журналісти, програмісти, ліфтери, комбайнери, інженери, педагоги і будівельники давали і дають відсіч другій армії світу. Є. Живий. Дуже тяжкий. Сам не дихає.
Тоді в Дніпровську лікарню Мечникова привезли під півсотні поранених, важких і дуже важких. Лікар каже чесно, гарантій нуль. Ми кажемо, що це наш, Ковалевський, любі гроші, ліки, що завгодно. Холодне. Гарантій нуль. Ні на що. Так, зір є. Пікає там все, це ж була реанімація, і везде все пікало страшне. Думаю, так, слух є, ну хоч голова залишилася. Я ж не думав, у мене ні рук, ні ног немає. І руки, і ноги є, але не працюють. Перелом третього хребця, забій шийного відділу спинного мозку. Сам не ковтає і не дихає. Родина мчить до нього в Дніпро. Ми, затамувавши подих, чекаємо сухих повідомлень від лікарів. Вони починаються зі слів «Лише не кажіть дружині». Він прийшов до тями, і коли ми йому почали розказувати, взагалі, що трапилося, він не міг говорити. За кілька днів в лікарні Мечникова з очей Олексія скотилося мільйон сліз. І в кожній – спогади. Він знову зміг дихати і навіть потрохи говорити. І тільки тоді розказав, що сталося. Агонія дуже сильна була. От в серці і грудь розпирала дуже. Це, мабуть, вже прийшов кінець мій. І, ну, все. А як вони без мене? Мої дівчата, моя мама. І тільки зараз він зізнався, як потрапив в армію. Я прийшов в військкомат і відстояв цілу чергу з добровольців. А потім нам сказали, давайте доставайте всі квітки військові. А у мене та його немає, я ж ніколи не воював. Ну нічого. В цьому «ну нічого» весь Ковалевський. Він за добу розібрався з усім, що має знати і вміти солдат. І найбільше боявся стати мішком з піском, який мають тягти його побратими. Чомусь собі думав на той час, що я зайняв когось місце, якогось професіонала. Я вірив в його, що він зможе це опанувати і бути гідним захисником. Міномет приборканий. Вийшло. Аж тут виявилось, що Олексій вміє літати, у підрозділ привозять дрон. І поки всі вчаться на землі, він піднімає пташку в небо. Справжній фахівець своєї справи. Наближає перемогу усіма доступними методами. Навіть на дереві. Ми вистежили будівлю, в яку постійно заходили орки. Ці координати ми дали нашій артилерії. В той день хлопці дуже гарненько попрацювали. І як ми потім дізналися із перехватів там, все, що це був командний пункт. І нас за це нагородили. І це була перша нагорода. Друга – за деокупацію Харківщини. Під Ізюмом наша піхота йде, а коптер летить першим. І повністю дивиться, де хто сидить, де що, і передає. Але через допомогу своїм головною ціллю ворога стає коригувальник Льоша. Тому й авто наших оборонців закидали мінами. Я відчуваю, що це буде одна з найважчих моїх зйомок. І один із найскладніших матеріалів, бо там, у палаті, мій друг. Можна? Можна. Ми завжди раді шановним гостям. Бажаю здоров'я найкращому солдату, майже адміралу. Я до вас не з порожніми руками. Він посміхається, бо про військове звання мріяв з тих пір, як опинився в окопі. Все ховав, абсолютно все ховав. Навіть про те, що Олексія нагородили, ми дізналися не від Олексія, а від президента, з його указу. І, звісно, почали вітати. І писали чітко, що нам не важливо, що у тебе в офіційних документах написано. Для нас ти щонайменше Олексій Андрійович Ковалевський, майор, і не менше. А для доньки – супергерой. Татику, я тебе люблю, ти мій найкращий татик у світі, ти мій найкращий ангел. Донечка мені дала оберіг. Це був такий зелений чудик з прическою, і він був завжди зі мною. За такою жовтенькою грівкою, але вона сама загубилася. Оберіг так і залишився десь біля Бахмута. Якщо знайдете таку іграшку, ви знаєте, де на неї чекають. Але ж татові без оберега ніяк. Має новий. I love you! І я тебе люблю, дружечки. Щоб у тебе були два охоронці.
І це не просто іграшка, вона розвиває дрібну моторику. Це нам стискати долоні, керувати пальцями просто. А для нашого захисника тепер ні. А тут оцею рукою тримаєш. Ага, тримаю. Так, тепер оцею рукою от тут тримаєш. І тоді нажимаєш ось сюди. Ага, нажимаю, тут допомагає мені. Клас! Кожен пальчик – це для нас як якесь свято. Ми бачимо, що є позитивна динаміка. Плюс ми його на це мотивуємо, тому що йому психологічно важко. Можу просто, як там, жаліючи себе, проплакати цілий день. Але потім згадує, що лікарі казали – ніяких гарантій, ні на що. І знову стискає м'ячики та іграшки. Через страшенний біль намагається рухати ногами. Він поставив собі мету – встати на ноги і повернутися в стрій. Якщо не у військовий, то в операторський точно. На війні є багато незнятих історій, які має побачити світ. На телеканалі «Ми Україна» на Олексія так само, як і на всіх телевізійників, які стали військовими, чекають. Не просто в гості, на роботу. Льоша! Льоша, ти, це все тобі, оплески тобі. Я думаю, якщо б була можливість, вся країна би плескала тобі. І ми пишаємось тобою. Я знаю, що і Льоша так думає, щоб він повернувся до роботи, і ми знову з ним працювали разом, і ми чекаємо на нього, ми чекаємо на всіх наших колег, які зараз на передовій. Фортецю Бахмут тримають із усіх надлюдських сил майже 8 місяців. Щодо планів окупантів, починаючи з 30 листопада і фактично по 30 березня провалилися. Жорсткі бої тривають. Там борються за моє майбутнє. Тут я борюся за своє майбутнє. Той, кому не давали жодних гарантій, хапається за стіни, за людей і знову йде. Попереду місяці відновлення. На лікарняних ліжках тисячі наших. Ми не називаємо загальну кількість поранених. Військова таємниця. А от що бракує реабілітологів – відомий факт. Всього 9 тисяч на країну, бо і цивільні, і військові стають на ноги у тих же відділеннях разом. Ми хочемо, щоб ці всі фахівці були класними. З цією метою ми зараз запускаємо навчальні тренувальні програми, щоб всі наші лікарні притягувались до одного хорошого рівня. У 244 медзакладах країни на кожного пацієнта передбачено мінімум по 3 години щодня з реабілітологами. Вони й тримають солдатів за руки, коли ті вчаться ходити. І це не все. Ліжок, реабілітологів, можливостей стане більше, обіцяють медики. Взагалі ти зможеш ходити, а ти мріяв повезти дитину в перший клас. Так, да, я чекаю, щоб це було поскоріше. Давай носики. Дякую тобі, моя рідненька. Що в мене є? Малюнки, іграшки, квітка, браслет. А це із той самої Азовсталі. Це ти мені дала нащо? Щоб запрацювала ліва рука. І вона запрацювала. А ще короткий смс з усіх кінців планети. Таких було сотні, і кожна друга з донатом. Таким чином ми зібрали 1,5 мільйона гривень. І люди донатять досі. Спасибі вам за вашу Дякую. Підтримку. Це дуже важливо, що ми не залишились самі зі своєю такою бідою. Все, що не знадобиться, Олексій обіцяє перевести іншим воякам. Теж на реабілітацію тих, а їх тисячі наших героїв, які так само борються за себе, бо досі боролися за нас з вами. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.